Президент України доручив уряду швидко вирішити питання пенсійного забезпечення для пенсійного забезпечення членів сімей військовослужбовців, які загиблі в перші роки війни. Це саме ті військовослужбовці, у яких не було хорошого грошового забезпечення, не було надбавок за вислугу років військового звання. І, власне, в їх сім'ях сьогодні пенсії низькі, в 1,5-2 рази нижчі, ніж сьогоднішні пенсії. Тому уряд знайшов ресурс і знайшов можливості вирішити це питання і встановив адресні доплати до пенсій. І сьогодні найменша пенсійна виплата у членів сімей загиблих, де є один непрацездатний, буде становити 7800, якщо двоє непрацездатних – 12200, і якщо троє непрацездатних, то максимальна пенсійна виплата становитиме 17120 гривень. Пенсійний фонд проводить зараз перерахунки пенсій, і у вересні родини отримують дві виплати – і за серпень, і за вересень.